Бар, тебе інтересує соняшник? Інтересує? На. Інтересує? Ні? А це його інструмент. Ха-ха, жовтому псові жовтий огірок. Ну, словом, ми вже бачите, як ти то їш, то все поз'їдаєш. Крім листки, ти разом з качанами з'їш. А я поки не хочу. Так? Розмотайся. Я попав електричний дріт, коли тут сверлив. Гарно заіскрило, дрель ціла, працює далі, але вентилятор в ванні, яка за стіною, перестав працювати. У творі Віталія я бачу тут три фігури. Чоловіче. Це ми троє, мабуть. Але треба автора запитати. Віталій, це ми? А? Я не скажу. Хай буде секрет, хай кожен сам думає. Від мене твоє одне, для когось може бути інше. Знаємо, що там є твір мистецтва. Криво.
Добре, Барс, я йду. Це ти все з'їж, я знаю. Поцарапали? Новенька плиточка. З якого боку? З обидва, щоб було знати точно. Та ні, ми ви добре не помили. Тут ні, то вам поцарапали. Ти не береш, я чекаю, я чекаю. А де воно має йому набути, ти що? Треба спиртово засувати. Жінь. І будемо знати, де воно має бути. Потім знову висувати. Ставити рівень басерваку і вирівнювати. За трави там, що на плиці вимив, але він коли висохне, то стане світліше. Ось такий плиточний живопис. Тут той також затер шов. На нашій голубці. Але коли воно висохне, воно стане світліше. Будемо клеїти. Будемо клеїти там. Геш. О! Дон Кіхот на коні. Тут. Інтересно, інтересно. Інтересно. Якщо не дивитися з іншого ракурсу. Інший ракурс ось такий. Піднімай з того боку, ніжки хоче вийти. Тут вже рівно, так? Ти ще можеш це лізо розкривати, Андрій? Так, мої штучки тут є. Замінюємо старий кран на новий. Далі відкручуємо старий кран. Він ще працює, але він вже такий. Вже такий. То дайте місце. Тихо має бути. Тільки. Так рано обернеться. Тільки отак добре буде? А як? Можна коснути таку чи ні? Чекай, треба холодно. Що не вправо? Холодно, так? Право холодно. Навпаки. Тепер холодно. Зараз яка? Зараз холодно. Холодно. Дуже красиво. Дуже красиво. Знаєш, що зробити такого?